Колектив «Рейкерс Парк Готелю» занепокоєний заявами Волгіна. У закладі відреагували на гучні висловлювання депутата міськради. Нагадаємо, на минулій сесії він пообіцяв, що перекриє одну з вулиць Івано-Франківська. У такий спосіб влаштує протест проти, на його думку, незаконної забудови біля озера, до якої має стосунок парк «Готель». У дирекції закладу пояснюють, споруджується друга черга апартаментів готелю. Були неодноразові перевірки і жодних порушень в цьому не виявлено. А от висловлювання депутата, за словами працівників, взагалі мають ознаки рейдерства. Відтак, представники закладу вже звернулися з відповідними заявами до правоохоронців. Вважаємо за необхідне виявити справжню мету і ціль цієї діяльності депутата міської ради Адріана Волгіна, співставити його дії, можливо, з кримінальними структурами для подальших бажань захопити наше підприємство. Колектив «Рейкерс Парк Готелю» хоче запитатися у правоохоронних органів, чи вертаються до нас лихі 90-ті, чи маємо ми просто можливість легально працювати. Загалом, кажуть, в готелі тиск на них чиниться вже не один місяць. Відтак, це псує репутацію закладу, який приймає близько 5 тисяч відвідувачів і сплачує 150 тисяч гривень податків щомісяця. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.